Викликай Шубер, щоб їхати на дуже важливу зустріч. Настільки важливу, що від неї залежить твоє майбутнє. Машину подають вчасно, але далі починається якийсь ремікс Арктик Манкіс на Іво Бобула. Водій везе тебе не на зустріч, а до свого кузена Альберта, кудись в бучу на шашлики. Причому гроші за шашлики вже списали з твоєї картки, і в тебе навіть немає часу зрозуміти, що ти провтикав щось дуже важливе, тому що Альберт вже кричить на всю бучу, що тобі треба терміново народити дитину. А краще трьох відмовитися від пальмової олії та частіше бувати в церкві. Ти ввічливо хапаєш ротом повітря та питаєш, що. Майбутнє за блокчейном відповідає Альберт та робить сальто. Бував у такій ситуації? Ні, та це відбувається з нами щодня. Варто лише уявити на місці водія Убера будь-якого українського політика. Ти хочеш їхати вперед, а воно хреститься, цілує землю та натягує біткоін на три зуб. Але від водія Убера нас чомусь люто бомбить. Від народного депутата навіть не тліє, чому так відбувається, тому що ми все провтикали. доки ми боролися за право розбавляти еспресо водою, переймалися перевагами електросамокатів над хевербордами, та оплакували смерть Ліл піпа, світ навколо змінився. Він просто забив на нас, як копірайтер порнхабу забиває на християнську мораль. Замислювався над тим, чому жодна політична ондатра з білборду чи телевізору не читає реп, не їздить на велосипеді, не бухає десь в барах на Подолі, не ходить на рейву, не веде канали в телеграмі. Чому, як тільки щось живе стає політиком, воно одразу починає цілувати корів, як обізяна лізе на комбайни, встановлює бабусям вікна, зуби, чергові пільги. Де логіка? Не треба бути фреймут, щоб догнати, що набагато приємніше відвідати якийсь фестиваль вуличної їжі ніж свято свиноробства десь на околицях Житомира. Вся справа в тому, що відвідувачі фестивалів крафтового хендмейду плювати хотіли на політику. Дизайнерам та стартаперам, як правило, насрати на антикорупційний суд. А йоги, вегани, велосипедисти, урбаністи дуже рідко відрізнять мажора від мажоритарки. Ляшко, О, Ляшко! та тут черговий опенейр на носі. Так, так, ляшко, хуяшко. Каже ляшко, іх тиво. Посміхається, тому що він розуміє, що в першу чергу можна плювати на тих, кому плювати на політику. Ці люди все одно не прийдуть на вибори, не вийдуть під раду, не перекриють трасу. А якщо й прийдуть, то перетворять голосування на перформанс з цитатами з пошлої молі поперек бюлетеню. А що потом лавіть сніжинки ртом. А до Житомирських свиноробів прислухатися треба. Ті не тільки трасу перекриють, але й по жопі надають при першій можливості. І до бабусь прислухатися треба. Вони точно прийдуть. На вибори з останніх сил, в них же інстинкт, не знайдуть у списках Сталіна та віддадуть свій голос за ляшка-хуяшка. Коротше. Доки ми цікавимося штучним інтелектом, нас повним ходом розводять одноклітинні імбецили. Саме вони вже впиляли квоту в 150 баксів на місяць на доставку товарів з-за кордону. Саме вони виписують штрафи у пару мільйонів гривень за євробляхи. Саме вони садять на 10 років за пил від маріхуани під нігтями. Саме вони блокують захід лоукостів. костів, щоб тільки мав, тільки хардкор. Який PayPal, бро, по всім фінансовим питанням звертайтесь у те відділення у Щадбанку, де вам видавали картку. Звичайно, кладуть не тільки... Тільки на мене чи на тебе кладуть на хліборобів і на бабусі, і на наших батьків, але тільки ти можеш змінити ієрархію у цій клятій оргії. Тому що ти з найрозумнішого покоління, що колись жило на цій навіженій планеті. Ти розумієш, що добре, а що погано. Ти ще не передозувався цим лайном. Ти ще можеш відрізнити красиве від некрасивого, обличчя ляшка від обличчя здорової людини. І якщо саме ти почнеш хоч трішки стежити за поведінкою ляшка-хуяшка, почнеш висловлювати свою думку та хоча б якось підтримувати те, що тобі Подобається, то Юбер буде все частіше їхати туди, куди тобі треба, а не завозити на шашлики до бучого Альберта.